вирішимо критерії нормальності кредиту. Теорема перша. Наступні умови рівносильні. Перша умова. H – нормальна підгрупа групи G. Друге. Для будь-якого G, що належить G, H дорівнює G в мінус першому на G. І третя умова. Для будь-якого G, що належить G, лівий клас суміжності за підгрупою H співпадає з правим класом суміжності. Я хочу звернути вашу увагу, що ось ця рівність і ця рівність не означає коелементної рівності. Це не означає, що якщо в нас H1, H2, Hn і так далі елементи підгрупи H, то оця рівність не означає, що GH1 дорівнює H1G, GH2 дорівнює H2G і так далі. Це означає, що будь-який елемент вигляду, для будь-якого елементу G помножити на H1, знайдеться таке H2 з H, що GH1 буде дорівнювати H2G. Усього лише. Це не означає, що вони всі будуть рівні попарно, якщо ми замість H тут будемо послідовно підставляти всі її елементи. Ну, доведемо це твердження. Так. Да, значить, ця теорема є теоремою типу критерій. Що таке теорема типу критерій? Це теорема, в означенні якої є слова рівносильно або тоді і тільки тоді. От в нашому випадку треба довести рівносильність будь-якого кожного твердження з кожним. Доводити ми будемо так, тому що з першого випливає друге, з другого третє, ну і аналогічно самі вже доведете, що з третього випливає перше. Так. Доведемо. Доведемо, що з першого випливає друге. За означенням, якщо H є нормальною підгрупою групи G, це означає, що H міститься вже в мінус першому HG. А тепер дивіться, що ми зробимо. От у нас є множина елементів з H, є там H1, H2 і так далі, Hn. І є ось така множина відповідних елементів. І ми кожен елемент цієї множини, зліва домножимо на G. При цьому оцей знак включення, він нікуди не дінеться. Бо якщо там аж маленьке там належало якійсь множині А, то відповідно G аж маленьке буде належати множині G. Ну, бо той елемент, який дорівнював тут H, тепер він буде після такого домноження буде дорівнювати G H, тобто отаке включення буде зберігатися. Тому ми кожен елемент оцієї множини і оцієї множини домножимо зліва на G, включення буде зберігатися, тобто G H буде міститись у відповідно H G. Тепер іще домножимо справа на G в мінус першу і отримаємо GH. G в мінус перше міститься у H. А означення нормальності у нас ось таке. Да? Дивіться, тепер ось це виконується для будь-якого G з оце
для будь-якого жертв, що належить жертв. Тобто, коли жертв пробігає будь-яке значення, це включення зберігається, отже зберігається і це включення. Тепер я зроблю от що. Я елемент жевної розперші, я позначу якийсь там, нехай буде Ж1. Тоді, відповідно, Ж – це Ж1 мінус перший. Коли елемент Ж пробігає всі значення у групі Ж, то елемент Ж1, відповідно, теж буде пробігати всі значення з групи Ж. І коли у нас біля змінної стоїть ось такий квантор, це ну, приблизно те, що якщо ви коли записували ось такий там значок суми там, і від одиниці до n, то, як ви казали, і немає перемінної, да? Немає зміни, немає значення, чи ми її позначимо і, йод, к і так далі. Ну і тут те ж саме, немає значення, як ми позначимо оцей елемент. Головне, що якщо Ж бігає по всій групі, то Ж мінус перший, тобто Ж1, теж буде бігати по всій цій групі. Тому ми можемо записати, що для будь-якого Ж1, що належить Ж, виконується Ж1 мінус перший на H, на Ж1 міститься в H. Тобто у нас є включення в один бік, яке є в означенні нормальності, було включення навпаки. А тепер у нас є включення і в інший бік. І це виконується для будь-якого елементу Ж, бо тут ми Ж1 можемо знову замінити на Ж, якщо ну, не зрозуміло в такому вигляді. Немає значення, як позначення цей елемент, якщо він бігає всім. Тобто в нас за означенням є включення, ось таке включення за означенням. І ми довели, що є і ось таке включення. Тобто є включення в обидві боки, звідси випливає, що аж дорівнює ось у цьому. Для будь-якого елементу Ж1, що належить групі Ж, тут буде виконуватись скрінінг. Тобто обернене включення є за позначенням, тобто H дорівнює G з першій H G. Так, з першого друге довели. Доведемо, що з другого випливає третє. Ну, доводиться абсолютно аналогічно. Якщо в нас є група і її нормальна підгрупа,
то ми за допомогою цих двох груп будемо будувати третю групу, яка там має певні властивості. Така побудова буде називатись факторизацією. Тобто процедура буде полягати приблизно у тому, ми будемо склеювати ті елементи, які відрізняються на елемент з нормальної підгрупи H. Такі елементи будуть начебто склеєні. От дивіться, приклад такої побудови, як ми з множини Z будуємо множину Zn. Ми ототожнюємо всі ті елементи, які дають 0 при діленні на n. Ми ототожнюємо ті елементи, які дають 1 при діленні на n, ототожнюємо їх з 1 і так далі, і так далі. Цю процедуру можливо, аналогічно цій процедурі можна робити завжди, коли ми маємо нормальну підгрупу. Чому тут потрібна саме нормальність, це ми зараз побачимо.